Сьогодні 552-й день анексії Криму. В ефірі інформаційна служба новин «Заман». АТР вже 10 років зі своїм народом. Перший кримсько-татарський телеканал святкує 10-річний ювілей. АТР – це цілодобовий інформаційно-розважальний телеканал. Значну частину ефіру займають програми власного виробництва. 1 квітня 2015 року АТР припинив мовлення на півострові. 17 червня телеканал відновив мовлення з Києва. Дякуємо, що ви з нами. Вже 3 смерті у результаті сутичок біля стін парламенту. Сьогодні у шпиталі помер ще один боєць Нацгвардії від поранень, отриманих внаслідок вибуху гранати під час пікету під Верховною Радою. За даними міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, ім'я загиблого – Дмитро Сластіков. А народний депутат Ольга Богомолець повідомляє про смерть ще одного 20-річного хлопця. Вчора у Києві чоловік кинув бойову гранату у бійців Національної гвардії, які охороняли будівлю Ради. Всього в результаті сутичок померли 3 людини. 130 чоловік отримали поранення, 6 з них наразі у важкому стані. Парламентська коаліція втратила конституційну більшість. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко заявив про вихід з коаліції та перехід в опозицію. Після парламентських виборів блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч та Радикальна партія створили коаліцію. До коаліції входили 302 нардепи. Тепер залишилося 281. У блоці Петра Порошенка обіцяють без Ляшка обійтися. Ми не бачимо за можливе далі перебувати в коаліції, яка фактично знищена була вчора руками президента Порошенка, голови Верховної Ради Гройсмана, які всупереч позиції більшості фракцій коаліції внесли до парламенту питання змін до Конституції. 3 із 5 фракцій коаліції вчора не голосували за антиукраїнські зміни до Конституції. Учора в парламенті фактично була створена нова коаліція за участю партії регіонів. Коаліція працює, у коаліції на сьогоднішній день достатньо голосів навіть без радикальної партії. Ми здатні працювати, здатні просувати реформи. Ми будемо шукати голоси так само і поза коаліцією. Журналісти Радіо Свобода зафіксували на відео чоловіка, який кидає гранату в сторону силовиків, які охороняли будівлю Верховної Ради. На відео видно, як людина у масці дістає з чорного рюкзака вибуховий пристрій і кидає його в бік кордону силовиків. Відразу після цього чоловік тікає з місця події. Хлопці впали там. Провокатора, який нібито кинув гранату в правоохоронців під Радою, ще вчора затримала міліція. У нього вилучили гранату F1. Підозрюваний Ігор Гуменюк, боєць батальйону «Січ», своєї провини не визнає. Про це заявив його адвокат Сидір Кізін. Захисник стверджує, що ніяких доказів того, що саме Гуменюк кинув гранату, немає. Він себе винним на даному етапі не визнає, таких даних у мене немає. Жодних доказів, які б свідчили про те, що він винен, що він кидав якусь гранату, тому що Аваков заявив про те, що там якась РГО граната. На відео ось говорять, що якийсь предмет схожий на димову шашку і так далі. Тобто він не визнав себе винним. Будь-яких доказів про те, що він кинув вибуховий пристрій, внаслідок якого хтось постраждав, в справі немає. Бійці АТО записали відео щодо сутичок під парламентом. Військовослужбовці закликали українців не піддаватись на провокації і пам'ятати, що справжній ворог воює з Україною на Донбасі. Шановні українці, я, як військовослужбовець Збройних сил України, який тимчасово приймає участь тут, в антитерористичній операції, дуже обурений тими подіями, які минули декілька годин назад біля Верховної Ради України. І тому закликаю усіх українців, усіх небайдужих, не потрібно починати нової збройної боротьби. Адже головний ворог він тут, на Донбасі. Я занепокоєний тим, що сталося в нашій державі. Ми стоїмо тут
не для того, щоб ворог розхитував нашу країну знутрі. І ми не допустимо цього. Ми стоїмо для того, щоб діти наші, внуки, сім'ї сміялися, а не плакали. І ми будемо стояти тут до кінця. Слава Україні! Законопроект про статус кримсько-татарського народу як корінного практично розроблений. Про це сьогодні на прес-конференції повідомила керівник Центру політичних досліджень Юлія Тищенко. Вона авторка торішньої постанови Верховної Ради про визнання кримських татар корінним народом. За її словами, він вже пройшов консультації з міжнародними організаціями. Тепер чекає на рішення депутатів. Я надеюсь, что на этой сессии он может быть внесен. И здесь также важно, чтобы и коммуницировать с депутатами, с различными фракциями. Действительно очень жаль, что пока еще и ни правительство, и ни Верховная Рада эти темы не развили так, как, в общем-то, необходимо. Они воспринимаются как очень важное стратегическое для депутатов, для страны. Сьогодні в усіх кримських школах пройшли урочисті лінійки, присвячені початку нового навчального року. Для 18,5 тисяч маленьких кримчан дзвоник продзвенів вперше. Наші кореспонденти побували на лінійці у Бахчисарайській національній школі. Білий верх, чорний низ. Доповнення до цього шкільного вбрання – фес або калпак. Адже школа номер 5 Бахчисараї – кримсько-татарська. Сьогодні ці малюки прокинулись незвично рано. Вони йдуть у перший клас. Для них тут все нове і незвичайне. Першокласники помітно хвилюються. Математика, задания. Хочеш школу, Вырежки минфаль, очі темно кошаром, а маки чин алтын медаль, я шивок башларом. Ще більше хвилюються батьки першокласників. Пишаються, що їхні діти навчатимуться рідною мовою. Очень переживаю. Мой сыночек первый класс пошел. Мы плохо разговариваем, и я хочу, чтобы ближе к татарскому, к своей нации. А ось другокласники в школі себе почувають впевнено і до навчання приступають з радістю. Я скучила за нашою вчителькою, за школою. Наша вчителька нам все розповідає, ми її любимо. Найскладніший рік попереду 11-класників. Їм належить складати іспити і вступати до вишів. Але сьогодні у школярів тільки святкові думки. Для всіх учнів дзвонить перший дзвоник. Після лінійки школярі збираються в класах на свій перший урок – класну годину. А навчання розпочнеться завтра. У перший клас Бахчисарайської школи номер 5 цього року пішли 70 дітей. Загалом на півострові перший дзвоник пролунав сьогодні для 18,5 тисяч маленьких кримчан. Напередодні 1 вересня діти-переселенці зі Східної України зібралися на свято «Шкільний портфель». Всі вони отримали портфелі з необхідним набором шкільних речей. Дітей розважали аніматори та зірки українського шоу-бізнесу. Учень 3 класу Кирило приїхав з Донецька. Вже звик до Києва. На свято прийшов за подарунками. Я хочу получить канцтовари в школу. Учениця 11 класу Олександра Шкода приїхала з Луганська в лютому. Каже, сумує за рідною школою. Я хотела найти тут русскую школу, русскоязычную, но я уже опоздала, уже поздно начала искать и пойду в украинскую, наверное. Но я думаю, под конец приехать домой, потому что родина – это как-никак, скучаю. В портфелях для переселенців зошити та солодощі. Крім цього, за результатами вікторини, деякі учні отримали портфелі від зірок з автографами. Привет. Давай, когда? Я сегодня здесь, чтобы поддержать детей, потому что вообще дети – это замечательно и прекрасно. Поэтому желаю, чтобы все было классно, было мирное небо над головой у всех. В залі зібралося 60 дітей, переселенців зі Східної України, переважно з Донецька та Луганська. 2, 3, опускаем! Лілія Зінідін, Олег Казикін, Заман АТР.
У Сімферополі провели обшук у будинку матері командира українського батальйону «Крим» Станіслава Краснова. На обшук прийшли 12 людей. Як повідомляє адвокат Дмитро Сотников, матері Станіслава Краснова 69 років, 40 з яких вона присвятила Міжнародному Червоному Хресту в Криму. Рано утром его мать договаривалась с сантехником, которого тоже звали Стас. И она ему позвонила, спросила: «Стасик, когда ты ко мне зайдешь?» Видимо, правоохранительные органы подумали, что Стас Краснов находится в Симферополе, и решили его брать. Так как на обыск приехало 4 сотрудника в штатском и 8, соответственно, спецназовцев в балаклавах с оружием. Они проводили обыск около 15 минут, ничего не нашли, переписали все телефоны, там записной книжки, телефоны на мобильнике, якобы говоря, для установления прослушки. В Криму розпочав мовлення провладний кримсько-татарський громадський телеканал «Міллет». За даними російської адміністрації Криму, на нього нібито виділили $2,5 мільйони з федерального бюджету. Не дивлячись на те, що в анексованому Криму 3 державні мови, програми на «Міллеті» вестимуться 2 мовами – російською та кримсько-татарською, повідомляє ТВ-центр. Багатогодинні черги і скандали. Так проходить прийом у дитячій районній поліклініці Красногвардійського району у Криму. Тут бракує фахівців, але і працювати ніхто не хоче. Будівля в будь-який момент може розвалитися. Деталі в сюжеті. Такі скандали в дитячій районній поліклініці Красногвардійського району – не рідкість. У батьків маленьких пацієнтів не витримують нерви. У задушливому та тісному приміщенні щодня збирається сотні людей, щоб потрапити на прийом до спеціаліста. Тут і хворі діти, та й здорові, які ризикують заново заразитися. Я стою с утра, моя карточка вот здесь вот лежит. Я до сих пор не могу пройти, потому что они либо сверху закладывают, либо кого-то своих пропускают. Ну это просто... У меня слов просто нет. Но у меня знакомая проходила медкомиссию, у нас с ребенком. К одному врачу 3 дня приходила. Она пришла, очередь на улице заняла. Целый день простояла, прием закончился, потому что уже время, понятно, они тоже люди. Она пришла на следующий день, опять не успела. Она на 3-й день пришла к 7 утра, чтобы в обед сюда попасть. Раньше нормально было, а сейчас вообще уже. Тут до вечера стоишь. Очікувати доводиться по кілька годин, але туалету для відвідувачів тут немає. Причина черг – брак фахівців. Один з 2 педіатрів і єдиний лор у відпустці. Люди вынуждены ждать, пока лор-врач выйдет из отпуска. Приходят на прием к участковому педиатру, который, естественно, не имеет права отказать, не может отказать. И смотрит лор-больных. Даем направление на стационарное лечение в детскую республиканскую больницу. Молоді фахівці їхати сюди не хочуть. Умови роботи тут не людські, визнаються лікарі. Тріщини в стіні та прогнилі підлоги. Так виглядають тутешні кабінети. Это она вся заваливается. Вся заваливается. Я могу сделать тоже кабинет, несколько кабинетов уже за свой счет. Я уже договаривалась, за свой счет именно конкретно со специалистом мне сделают кабинет, 1-2 кабинета. Но опять-таки мы сделаем, оно опять все будет, но стена заваливается. Будівля аварійна, розповідають лікарі. Торік сюди приїжджали представники МОЗ Криму. Визнали, що ситуація критична, але віз і нині там. Померла редакторка севастопольського сайту Ірина Остащенко. 9 квітня вона потрапила до лікарні з відкритою черепно-мозковою травмою після скоєного на неї нападу. На думку місцевих активістів, напад пов'язаний з її професіональною діяльністю. Вона писала статті на гострі і злободенні теми. До новин світу. У Сирії бойовики угруповання «Ісламська держава» підірвали храм Бела. Іділівці здійснили вибух на території сирійського міста Пальміра, в результаті чого був зруйнований один з найвидатніших пам'яток архітектури у світі. Храм Бела – один з головних святинь стародавнього міста. Агентство ООН оприлюднило супутникові зображення, які стверджують, що храм Бела в сирійській Пальмірі, зведений майже 2000 років тому, повністю зруйнована. «Ісламська держава» встановила контроль над стародавнім містом Пальміра всередині травня, передає Євроньюз.
Кримчани намагаються відродити традиції. У кримському селищі Ай-Василь, нині Васильівка, вперше після тривалої перерви пройшла зустріч односельців. Місцеві розповідають, традиція зустрічатися тут існувала довгі роки, проте в останні 10 років була перервана. На зустріч односельчан з'їхалося близько 500 чоловік, переважно уродженці сіл Ай-Василь і Дерекоя. Для зручності гостей свята розмістили у великому шатрі. Зустрітися з односельцями прийшла і Халіде Каймаканова. Вона народилася в селі Ай-Василь в 1926 році. Згадує, це був мальовничий і благодатний край. Тут виростав тютюн, були дуже красиві і багаті сади. Росли груші, яблука, виноград. Односельці зібралися разом вперше за довгий час. Традиційна зустріч останні 8-10 років не проводилася. І з цього року організатори вирішили відродити цю традицію. Мета таких зустрічей – згуртувати кримських татар та збільшити кількість весіль, зазначив її організатор. Приходять молоді, серед них стільки неодружених хлопців, незаміжніх дівчат. Запитуєш у них, у одного немає дівчини, у іншої немає хлопця, а навколо стільки молодих, але вони чомусь цураються один одного. А ось на таких зустрічах вони можуть познайомитися, полюбити один одного, побудувати сім'ю. Вихідці з цього краю відзначають, їх найбільша мрія – відновити місцеву мечеть. Зараз йде реставрація будівлі. Ельміра Богурчало, Асан Османов, Заман, АТР. Це все, що встигла підготувати команда «Заман» на цей час. На все добре і нехай щастить.